Господи наш Боже, вчини, щоб ми славили Тебе усією душею. Господь, Бог твій воздвигне для Тебе. Його маєте слухатися. І не бачив цього великого полум'я, щоб не вмерти. Але для доброчесності, і щоб ви невідступно трималися Господа. Алілуя, алілуя, а був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам, дай тобі, Ісусе Назар'янине, прийшов єси нас погубити?» Але сьогодні ми зібралися тут, в нашій катедрі, щоб подякувати Господу за двох нових священників з нашої парафіальної спільноти, Антона та Назар'яна. Дякуємо Богу за те, що Він також почув наші прохання. Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Ksiądz Antoni, ksiądz Nazar, chcę wam życzyć wiele łask Bożych. Kiedyś apostołowie zapytali Jezusa, gdzie mieszkasz? I wtedy Jezus powiedział do nich: chodźcie i zobaczycie. I wtedy rozpoczęła się ich przygoda, wielka przygoda życia. Jesteście właśnie na początku tej wielkiej przygody, którą spędzicie z Jezusem, a poprowadzi was w góry, na górę Tabor, górę przemienienia, na górę, gdzie będziecie z radością przeżywać Jego obecność. Здоров'я. Нехай Бог сповнить усі ваші прохання
і підтримує ваші сани. Нехай Господь обдарує вас довгим життям, а коли ваші сили вичерпаються, нехай Він не покидає вас, а примножить благодать перебувати у вірі аж до кінця, щоб ви могли стати учасниками вічної спадщини в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. А ви для світу, нехай Господь, якому ви обіцяли вірно служити, сам стане вашою нагородою.